Чи відрікаєшся сатани в цій ділі очіпані, що будеться й гордині? Відрікаюся. Чи з'єднаєшся з Христом? Насилення душі і тіла, нехай буде відкрите ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Те, що сталося, то сталося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А що сталося? Найбільше, що може статися в житті кожної людини. І що ж то сталося? Дмитро став святим. Чуєте? Дмитро святим став.